На матрикуляції студентів-першокурсників Тернопільського медичного університету міністр охорони здоров'я України Раїса Богатирьова пригадала роки свого навчання і нагадала про обов'язок медика перед суспільством. Суспільство не просто так завжди вимагає, щоб лікар був на висоті очікувань. Сьогодні суспільство не просто так дивиться на вас, що ви лікарі сучасної України, через декілька років отримаєте диплом, отримаєте ліцензію на право діяльності, і все на цьому завершиться. Ні. Сьогодні суспільство вимагає ідеального лікаря, який все знає, на висоті його моральній якості, який все пам'ятає. Одразу після урочистостей у медуніверситеті Раїса Богатирьова попрямувала на театральний майдан. Тут очільниця міністерства привітала школярів та педагогів із початком навчального року та вручила ключі від шкільних автобусів 6 населеним пунктам різних районів області – Козівського, Зборівського, Бучанського, Бережанського, Збаразького та Гусятинського. За 2 роки таких автобусів Тернопільщина отримала 52. Це майже вдвічі більше, ніж за попередні 19 років. Це добрий початок. Сьогодні ми вручили ще 6, до кінця року ще буде 6. Я думаю, що ми ту програму, а нам потрібно 120 автобусів в цілому, щоб забезпечити область, щоб ми могли діток і в негоду, особливо з дальніх сіл, підвозити до школи. У Великих Гаях Раїса Богатирьова разом із очільниками області урочисто перерізала стрічку перед входом у новий дитячий садочок. Він розрахований на 115 вихованців, працюватиме тут 17 педагогів та 6 груп. На цей дошкільний навчальний заклад у Великих Гаях чекали багато років. Всі ми, і батьки, і бабці, і дідусі, всі радіємо, що цей садочок вже буде існувати, що дітки сюди підуть. Він дуже гарний, дуже хороший. Дай Боже, щоб всім дітям було тут дуже добре, щоб вони всі щасливо тут вчилися, гралися, виховувалися. Садочок великий, гарний садочок. Піде дитина, задоволені. Підсумовуючи візит, розвиток Тернопільщини та діяльність влади, куратор регіону Раїса Богатирьова оцінила позитивно. Незадоволена лише роботою обласного владного апарату, зокрема, через неприйнятий досі бюджет області на 2013 рік. Попри це, Раїса Богатирьова пообіцяла цьогоріч забезпечити Тернопільську область машинами швидкої екстреної допомоги. У цьому році ми закуповуємо 1200 машин на всій області України, і ви побачите ці машини, які, незалежно від того, що це Тернопіль обласний центр, чи це район віддалений від обласного центру, чи це промислова область, чи це регіон сільськогосподарський, за однаковим стандартом будуть працювати як медики, так і однакові машини, відповідно європейського і державного стандарту якості.